експерт камінної справи Михайлик. Михайлик дуже прискіпливий експерт. Він буде приймати сьогодні роботу. Також буде замовник, пан Михайло. Він також прискіпливий чоловік. Обирав камінь довго і зупинив свій вибір на брюнері. Брюнер з суцільно гнутим склом, з чорним шамотом. Ну, це топчик. Плюс гільотина. Ви ж розумієте, як камінь без гільотини. Монтаж каміна ми виконали за 3 робочих дня. Перший день це була доставка, підготовчі роботи і гільзування димоходу. Другий день – система розповсюдження теплого повітря, ізоляція і ніша для дров. Ось. Ну, це майже отак, як пускати бульбашки. Цей процес, походу, хлопцям дуже подобається. Робимо швидко, якісно. Надій. Цікавить монтаж, звертайтеся. Камін ЦН. Дякую. То мені кусати? Добре. Тримай.